Щось я подивилась там одне відео, там у одної жіночки, як вона, коротше, дітей своїх пугала бабайкою. Ну там такое не очень нормальное видео, дітей пугать. І що-то як мужу, вот она такая, вот все, ну как так можна дітей пугати? Он говорит, та бабайка какая-то ще нормальна, ти хоч можеш представити, бабайка, баба-яга. А мене, говорить, у селі лякали жерігівном. І каже, ну як ти розумієш, це ти як медленно скажеш жері гівно, то ти зрозумієш, що це таке. А як я малий був, тобі дуже швидко це говорить. То ти зрозумієш, що то воно таке. У вас таке було чи ні? Ким вас лякали в житті? Чи маєте психологічну травму?